Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. На полігоні Нацгвардії тривають навчання резервістів. У Каштановому сквері відбулася фотовиставка робіт Дмитра Познякова. Ведуча українського радіо Миколаїв здобула призові місця на всеукраїнському конкурсі. Сьогодні вранці на сході країни, поблизу села Водяне, під час обстрілу у бік позиції українських захисників отримав поранення військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського Сергій Савінов. Від отриманих поранень боєць загинув. Чоловік проживав у селищі Мар'ївка Баштанського району Миколаївської області. Коментує речниця 36-ї бригади Олександра Безсмертна. Це сталося сьогодні вранці, близько 9 години ранку, якщо точніше, 8:55. Противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї, імовірно, прикриваючи роботу снайпера. В даний момент військовослужбовець загиблий Сергій Савінов знаходився на вогневій позиції і спостерігав за роботою противника. І от під час цього стрілецького вогню, який, ймовірно, прикривав роботу снайпера, він і дістав поранений. Ймовірно, це був снайпер. На Миколаївщині у одному з сіл Баштанського району від ножового поранення помер 51-річний місцевий житель. Як з'ясували правоохоронці, чоловіка кілька разів вдарив ножем його знайомий, коментує речниця Нацполіції Інна Парфенова. Повідомлення про те, що в одному з будинків села Баштанського району скоєно вбивство 51-річного місцевого мешканця, надійшло до правоохоронців близько 21.00 29 серпня. На місці поліцейські з'ясували, що власника будинку позбавив життя його 24-річний знайомий, з яким вони разом розпивали спиртне. Під час засілля між чоловіками виник конфлікт. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник зателефонував матері та попросив викликати швидку і поліцію, проте врятувати постраждалого медики не змогли. Від отриманих тілесних ушкоджень він помер у кареті швидкої допомоги. Слідчі затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення і найближчим часом суд обиратиме підозрюваному в міру запобіжного заходу. Стрільба з автоматичної зброї, тактична медицина, тактика бою в міських умовах та основи військового радіозв'язку. На полігоні Національної гвардії України ці навички відпрацьовують бійці 191-го окремого батальйону територіальної оборони. Полігон умовно розділили на декілька локацій. Перша – вогневий рубіж. Стріляють ЗК-74 по 6 чоловік з положення лежачи. Кожному два рази по 11 патронів. Відстань – 100 метрів. Одягають бронежилети, каски. Це ж по команді до бою вони біжать, це ж на напрямки стрільби. І це саме, це ж по команді починаємо стріляти. Перших три одиночних, це ж все решту черга. Вперше тримає зброю 27-річний Сергій Правдюк. Хлопець у цивільному житті працює в театрі. Займає позицію для стрільби лежачі. Лунає команда «Вогонь». Спорожнивши магазини, бійці разом з керівником стрільби бігом рушають до мішеней. Тут підбивають підсумки. Перших теж 11 пробних, поки у нас нічого не вийшло. Ну, зараз це сам слідуючий раз, я думаю, що у нас вийшло. Взагалі, перший раз було досить цікаво, досить, як сказати, захоплюючи. Ну, мені дуже сподобалось, якщо чесно. Я б ще раз повторив. Ну, я сподіваюся, що я наступного разу справлюсь краще. Серед бійців тероборони є й досвідчені стрілки. Ну, давно стріляв вже. Вже не пам'ятаю коли. Відстріляв на відмінно, вправу виконав. Відчуття згадав молодість. Батальйон розділили на декілька взводів. Вони по черзі працюють на різних локаціях. Поки одні стріляють, інші опановують навички тактичної медицини. Робити треба швидко, ну чітко. Кров остановилась, якщо є. Этот хвост прилепили, закрутили, сразу записали время. Ми розбирали зупинку кровотеч, критичних кровотеч, як потрібно поводитись людині у екстрених ситуаціях.
Для кого то був перший раз, хтось таким вже ставкувався, тому я вважаю, що впорались практично всі. Неподалік відпрацьовують тактику ведення бою. Тут бійцям розповідають про дії під час бойових сутичок в умовах обмеженого простору. Принесли весь на праву ножку, скидка оружия, вистріл в ніг, вернулись назад. Я дізнався про те, як треба поводити себе в бойових условиях, якщо я побачу ворога, і як треба робити, щоб вижити. Ну, і щоб я вижив, а він – ні. Навчають військових і основам радіозв'язку. Робіть паузи, де необхідно. Тобто доповіли якусь частину інформації, там два речення. Зробили, наприклад, паузу. Може, командир вам хоче щось відповісти. Збори розпочались 28 серпня. Попереду у бійців практичні заняття на різних стратегічних об'єктах міста. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У середу, 4 вересня, у Миколаєві перевірять систему централізованого сповіщення і працюватимуть сирени. Про це повідомляє Департамент інформаційного забезпечення Миколаївського міського голови. Згідно із затвердженим графіком, з 14 до 15.00 перевірять місцеву автоматизовану систему централізованого сповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій в місті Миколаєві з практичним запуском електросирен. 2 призових місця в одному всеукраїнському конкурсі. Радіоведуча Українського радіо Миколаїв Тетяна Бакоцька за свої програми з тематики євроатлантичної інтеграції посіла 2-е та 3-е місце. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі! Ви слухаєте UA Українське радіо Миколаїв на частоті 92 FM. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся на хвилі Українське радіо Миколаїв. Так розпочинається робочий день Тетяни Бакоцької, журналістки, ведучої радіопередач, авторки сюжетів на радіо та телебаченні. Вона переможниця низки міжнародних конкурсів та фестивалів. Дівчина створює програми на суспільно-політичну тематику. Вважаю, головне завдання журналістів – створювати якісний медіапродукт. Тому що журналістів ще називають воїнами інформаційної війни. І в залежності від того, наскільки ми правильно, відповідно до стандартів структуруємо, подаємо інформацію, від цього залежить те, як люди її сприйматимуть. 27 серпня оголосили імена переможців всеукраїнського конкурсу на кращу журналістську роботу про співпрацю України з НАТО. Серед лауреатів і Тетяна Бакоцька. Два її радіоефіри у номінації «Кращий аудіотвір» судді оцінили 2-м та 3-м місцем. Коли оголосили результати цього конкурсу, стало відомо, що я була єдина журналістка з Миколаєва, чиї роботи здобули нагороди на цьому конкурсі. Для мене це поштовх до того, аби робити нові матеріали на євроатлантичну тематику. 3,9 балів із 5 та 2 місце отримав ефір Тетяни Бакоцької, що транслювався у програмі «Радіо День». Аби наздогнати переможців, журналістів громадського радіо, наші ведучі не вистачило 0,2 бала. Ініціатор всеукраїнського конкурсу – віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. По-перше, в цьому конкурсі як автори взяли участь не тільки журналісти, там, а це були і цивільні люди, і військові, і медійники, і волонтери, і чоловіки, і жінки, і старші люди, і досвідченіші, і молодь. Тому це означає, що нам вдається захоплювати вже велику, більшу кількість людей цією темою. По-друге, тішуся тим, що в нас роботи були представлені з величезної кількості куточків України, і це означає, що ця тема, вона є і цікавою, і важливою по всій Україні. Тетяна Бакоцька готується до наступних конкурсів, вже працює над створенням блоку ефірів екологічного та освітнього спрямування. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 11 фоторобіт, присвячених збереженню екології у світі, представив у Каштановому сквері миколаївський фотограф Дмитро Позняков в рамках проєкту «Plastic Planet is Tragic».
Усі роботи портретні. На них миколаївські блогери та підприємці зображені зі сміттям на тілі. Серед моделей 28-річний Шаміль Малачиєв. Хотів би показати реалії, те, як тварину відчувають, коли прокидаєшся, а навколо тебе сміття. Коли в тобі складно рухатись, тому що ти намагаєшся щось з'їсти, та воно все у пластику, у металу. Тому що усі ми рівноправні, як тварини, як і люди, то нам потрібно більш піклуватися про їхнє життя, про те, як їм комфортно жити. Робота над світлинами тривала 2 місяці. Автор фоторобіт Дмитро Позняков прагнув на людях продемонструвати, як сміття впливає на навколишнє середовище. Це власні спостереження вже майже за півроку, в тому ж інтернеті. Новини про катаклізми, а катаклізми у нас йдуть через те, що ми забруднюємо це повітря, атмосферу, та планета нам дає відповідь на це, дає своє красне світло, як говориться, щоб ми зрозуміли, що щось треба змінювати. Ось я і не додумався, а дійшов до цієї думки та цієї цілі. На одній зі світлин і сам фотограф. Його обличчя завите чорною рідиною. За задумом це нафта. Океани та моря всі забруднені нафтою, також тварини, дуже багато тварин через це гибнуть. Та я подумав саме через себе провести цю паралель. Подивитися на виставку разом з хлопцем прийшла 23-річна Катерина Ткаченко. Тему вважає актуальною. Не так давно цікавлюся цим, але зараз, чим більше я дізнаюся, тим жахливіше і почуваюся, тому що кількість сміття – це, звичайно, велика проблема. І я вже знаю, що навіть питєвої води у нас не залишилося без мікрочастиць пластику, і це жахливо, звісно. Тобто це масштаби, і це масштаби не нашого міста, не нашої країни, а цілого світу. На одній зі світлин 34-річна Юлія Ніколаєва. Жінка півроку тому відмовилася від використання пластику та поліетилену. Наприклад, я купила собі скляний стакан і спокійно користуюся ним. Коли заходжу в кав'ярню або на заправках, беру каву в нього. Дуже зручно насправді. Дуже мені подобаються екологічні сумки для походу в супермаркет. Теж дуже зручно. Дуже легко зараз замінювати шкідливе. У нас так багато альтернативи, що я не бачу в цьому проблеми. Виставка у Каштановому сквері триватиме 2 дні. А з 1 до 4 вересня експозиція діятиме в галереї Наталі Гречаної. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївська збірна Ю-12 шахів виграла чемпіонат України. Про це повідомили у обласній федерації шахів. Змагання тривали з 27 по 30 серпня у місті Вінниця. Участь взяли 26 команд. У складі збірної Миколаєва виступали Роман Ярмоленко, Артем Берін та Анжеліка Ломакіна під керівництвом тренера Валерія Семенова. У 7 матчах спортсмени здобули 5 перемог та 2 нічиї. На цьому у мене все. Побачимось у наступному ефірі о 20:30. До зустрічі.